Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Через страйк місцевих фермерів у пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ буде заблоковано рух вантажних автомобілів в обох напрямках. Про це повідомила Державна митна служба. Очікується повне блокування руху для вантажних транспортних засобів в обох напрямках. Для цього до польсько-українського кордону прямують фермери з Німеччини, Бельгії, Нідерландів та Франції, які мають намір теж взяти участь у масштабній акції протесту. Водіїв і підприємців просять враховувати зазначену інформацію під час планування своїх поїздок. Напередодні черга на в'їзд у пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ складала 550 вантажівок, а в електронній черзі на виїзд очікувала понад 800 транспортних засобів. Я ж нагадаю, цього тижня польські фермери блокували 5 пунктів пропуску на кордоні з Україною. У чергах стоїть понад 1000 вантажівок. 11 лютого польські фермери біля кордону зупинили 3 українські фури і цинічно висипали зерно на дорогу. Міністр сільського господарства Польщі вибачився перед Україною за інцидент, але заявив, що фермери, цитую, не стримали емоцій. Але не зерном єдиним. Напередодні, попри свою обіцянку, польські протестувальники не пропустили вантажівку з автівками для українських військових. Наші водії оприлюднили відео на одному із заблокованих пунктів пропуску, де поляки не пропустили вантажівку з автомобілями для сил оборони, хоча водій мав усі необхідні документи. Натомість його відправили в кінець 18-кілометрової черги. Подвернули машину з гуманітаркою по ID-коду, везе машини військові. Зараз я підійду до водії, зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. Ну, розкажіть, чого. Доброго дня. Я був свідком цієї ситуації, мене звати Хомяк Олег Григорович. Ми йшли разом, я йшов позаду цієї машини, яка везе гуманітарний конвой. Людина везе дійсно машини на ЗСУ. Ми приїхали на кордон, стояли, поліція нас завела. Група невстановлених осіб, я не скажу, що це трактористи, тому що були состояння алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, почали відкривати все, кидати водій цієї вантажівки, даної вантажівки. Покажу вам, це є водій цієї вантажівки. Нагадаю також, чим саме поляки прикривають увесь той сюр, який вони влаштовують уже 3,5 місяці на українських кордонах. Ще 6 листопада польські перевізники заблокували для вантажівок низку пунктів пропусків. Це вони мотивували тим, що начебто так званий транспортний безвіз, що його у червні 22-го року ратифікувала Єврокомісія, створює для них несправедливу конкуренцію. Мовляв, українські перевізники возять дешевше через пільги від ЄС, і частково це так, але є ще 2 причини, про які польські підприємці воліли мовчати. Перша. Українці справді можуть позмагатися з іншими за якістю, а не лише за ціною перевезень. А друга. Частина із цих мітингарів возили товари до Росії і Білорусі. З санкціями вони втратили цей ринок агресорів, але, мабуть, радо відновили б ці послуги, попри всю ту кров, яку продовжує проливати Кремль. Уже 9 лютого, коли перша блокада почала потрохи затихати, польські фермери включилися у ці протести сильніше. Їхні вимоги дуже схожі, щоправда, їм не подобається конкуренція вже у сільськогосподарській царині, мовляв, занадто багато українських товарів у Польщі. Але ця вимога поляків є достатньо безглуздою, адже ця країна, перш за все, виступає у якості транзиту української аграрної продукції в інші країни. І це підтвердив в інтерв'ю Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики продовольства України. Далі слухаємо детальніше. Більше того, Україна у вересні 2023 року прийняла рішення ліцензувати на експорт пшениці, кукурузи, насіння ріпаку та соняшнику до 5 країн, в тому числі Польщі, Румунії, Болгарії, Словаччини, Угорщини. І процедура ліцензування говорить, що ліцензію на експорт цієї продукції можна отримати тільки після погодження країни призначення. Зараз якраз про це йдуть технічні перемовини з Польщею. Тобто, якщо Польща не погоджується, то ця продукція туди їхати не буде. Тому все ж таки Польща – це перш за все транзит української аграрної продукції в інші країни призначення, в тому числі поза межами Європейського Союзу. Що стосується тез поляків про загрозу ринку, то Єврокомісія заявила, що їх немає. Тому акція містить не лише економічне підґрунтя.
Нове рішення про продовження торгових преференцій щодо України містить чіткі запобіжники від перевищення обсягів імпорту, які можуть загрожувати внутрішньому ринку ЄС та окремих країн-членів. Тим часом ми з вами плавно переходимо до висновку, який можна оформити у прислів'я «кому війна, кому жнива». Адже польським, як загалом і європейським фермерам, дуже стало в горлі зерно українське, але їм абсолютно не мулює зерно російське, яке найімовірніше просто цинічно вкрадене з наших територій. Росія, наприклад, хвалиться тим, що торгівля з Європейським Союзом значно покращилася. За даними Євростату, у 2023 році закупівлі російського зерна зросли у 10 разів порівняно з аналогічним періодом минулого року. За даними російського зерна, за рік Росія відправила в Євросоюз понад 2 мільйони тонн зернових і зернобобових культур, що більш ніж вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. І це попри санкції, які та ж Європа наклала на країну-агресорку. Схема дуже проста. Дві найбільші калінінградські компанії експортують зерно транзитом через порти Литви, подають заявки та отримують дозвіл на транспортування зерна транзитом через Литву. Литовський експедитор сплачує з них податки. Потім заходить литовська компанія, одержувач зерна, і російське зерно йде в порт, один з найбільших терміналів, і успішно доходить до третіх країн. Всі мита сплачені, дозволи отримані, і таких компаній багато. У цій програмі беруть участь литовські посередники, експедитори, перевізники та логістичні компанії, каже Кароліс Шимас, президент Литовської асоціації переробників і торговців зерном. За словами Шимаса, у 2023 році експорт російського зерна через Литву зріс на 6 мільйонів тонн. Так, це відбувається у Литві, до речі, в Латвії теж, за даними експертів, але польські протестувальники начебто так сильно бояться конкуренції на європейському ринку. Тож їм, мабуть, краще було б перекрити порти у Литві, бо ж експорт російської продукції за рахунок тимчасово окупованих територій зріс. Бачите, такі риторичні питання, які зараз з'являються, і ми бачимо більше політиканства, ніж якихось здорових вимог. І зрештою, якщо польських перевізників, згодом фермерів не влаштовувало рішення Європейської комісії, то питання постає в тому, чому не блокують саме Європейську комісію, не ставлять свої вимоги там, а вкотре прийшли на польсько-українські кордони. Українські перевізники цього тижня почали свою акцію протесту біля пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Вони також планують перешкоджати руху польських вантажівок, як це відбувається на території Польщі з українським транспортом. На кордоні 15 вантажівок та приблизно 20 легковиків. На вантажівках розміщені написи українською, польською та англійськими мовами. Згідно з попередньою заявою організаторів протесту, акція буде тривати до 10 березня.